17:00 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. Мої вітання. Усі судові засідання щодо будівництва сміттєпереробного заводу у Львові транслюватимуть онлайн. Так вирішили сьогодні на засіданні Львівського окружного адміністративного суду. Проте суддя оголосив перерву у справі, аби дослідити усі матеріали. Нагадаю, на вулиці Пластовій, 13, планують побудувати сміттєпереробний завод. Місцеві мешканці проти, кажуть, у міськраді порушили містобудівні умови. Наступне судове засідання відбудеться 10 вересня. Сміттєзавод має право існувати, але існувати його не в межах на Пластовій. Навіть були пропозиції до міської ради, наскільки я знаю, ділянки виділялися, 17 ділянок виділялися за територію міста Львова. Міський виконком не пішов на їм по експертизах не підходили ті ділянки, тільки на Пластовій 13 ділянка підходить. Містобудівні умови обмеження характеризують три, скажімо так, ознаки майбутнього об'єкта. Це є пляма забудови земельної ділянки, відстань від сусідніх об'єктів і відповідність містобудівній документації. Ми вважаємо, що ті всі параметри відповідають чинному законодавству. А те, про що зараз йде мова в позовній заяві, це швидше питання проекту, а не містобудівних умов обмежень. Партія «Слуга народу» висунула у мера Львова військового медика Тараса Кльофу. Кандидата обрали з допомогою публічних праймеріс, які оголосила обласна організація «Поліцсили». У праймеріс брали участь три кандидати – керівник служби автомобільних доріг у Львівській області Олег Береза, військовий лікар Тарас Кльофа і заступник голови обласної адміністрації Юрій Холод. Затвердили кандидатуру Кльофа на пост голови Львівської ОТГ сьогодні на з'їзді партії «Слуга народу». Тарасові Кльофі 46 років, він депутат Львівської міської ради, позафракційний. Зараз працює заступником начальника військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Наприкінці травня Тарас Кльофа та ще 4 депутати оголосили про вихід із об'єднання «Самопоміч» та утворили у міській раді депутатську групу «Позафракційні». Для мене це трохи дивно, тому що як-не-як представник «Самопомочі» стає зараз, кандидує на посаду мера від «Слуги народу». Ну, це свідчить про те, що політика не є благородною справою, що політика завжди є – це компроміс, а іноді дуже часто цинічний компроміс. Політично мені здається, що це знову ж таки додатковий мінус для самого лідера є, тому що як-не-як люди, особливо галицьке суспільство, воно добре пам'ятає бонуси і пам'ятає позитиви і негативи. За минулу добу на Львівщині виявили 154 нові випадки захворювання на коронавірус. Загалом в області підтвердили 14510 випадків інфікування, з них 4350 пацієнтів одужали, 394 померли. Про це повідомила керівниця міського штабу з протидії коронавірусу Галина Слічна. У холодильнику є 400 зразків біоматеріалу у черзі на ПЛР-дослідження. Завтра у школах Львівщини розпочинається новий навчальний рік. Свята першого дзвоника не відбудеться. 1 вересня школярі зустрінуться із вчителями у класах або ж на подвір'ї школи. Кожна школа напрацювала свій графік роботи і розклад уроків. Також у школах облаштували кілька входів, аби розділити потоки школярів. Якщо коронавірус підтвердиться хоча б у одного учня, то на обов'язкову двотижневу самоізоляцію мають піти усі учні класу. А навчання у такому випадку продовжить на цей час уже дистанційно. Більше про навчання у школі в умовах адаптивного карантину Оля Дейнека розкаже. Тут, у Львівському ліцеї номер 57, 1 вересня на шкільному подвір'ї проведуть лише для 1-11 класів. Для решти учнів буде урок на тему COVID. Проведемо такий перший урок на тему поведінка під час пандемії, дотримання правил особистої гігієни, дотримання правил поведінки у класі, щоб дотримувалися дистанції, користувалися тільки своїми особистими речами. У ліцеї розробили графік роботи і маршрути, якими учні мають рухатись по школі. Для різних класів уроки починатимуться у різний час – о 8, о 9 та 10 годинах. Усе, аби забезпечити соціальну дистанцію між дітьми. Кожен клас навчатиметься в окремому кабінеті.
ретельно готували клас, прибирали, дезінфікували всі поверхні, забирали зайві речі, щоб дітям було комфортно і ми могли дотримуватися всіх санітарних умов. Не можуть бути, наприклад, м'які іграшки, які ми більш використовували, зараз ми їх забираємо. У нас є килимки у вигляді пазлів, де ми можемо їх протирати, дезінфікувати, і це нам дозволяє їх використовувати. А такий традиційний килим нам під час пандемії не можна користуватися. Всі зайві речі ми забирали, тому що все потрібно буде щодня дезінфікувати. Частина уроків відбуватиметься на вулиці. На шкільному подвір'ї облаштували ось такі парти, також є кілька зон з лавками. У нас отут такі є зони, тобто, що ми можемо уроки проводити на свіжому повітрі. Відповідно, ми так розклад складаємо, щоб кожен день, якщо, звичайно, тут буде урок фізкультури на футбольній площадці, то буде урок фізкультури. Якщо урок фізкультури не буде на футбольній площадці, то там є такі трибуни, що діти може вчитель іншого предмету провести цей урок. У шкільній їдальні розмістили столи так, аби між ними була відстань 1,5 метра. За одним столом можна буде сидіти 4 учням. А це ліцей міжнародних відносин імені Василя Стуса. Тут організовують 4 входи для школярів. Заходити батькам до школи не можна. У ліцеї також організували декілька локацій для навчання на свіжому повітрі. У нас є зелена територія, у нас є можливість виносити зайві парти для учнів початкової школи. Отже, це є локація для проведення уроку англійської мови для однієї групки дітей. Таких локацій у нас станом на сьогодні по закладу є 5. Вони різноманітні, є більші, є менше. Одну ми називаємо клас під відкритим небом, інші локації ми називаємо там локації для групи дітей. З міського бюджету на підготовку шкіл виділили майже 9,5 мільйонів гривень. За ці гроші купили антисептики, дезінфікуючі засоби, маски, безконтактні термометри, паперові рушники та рідке мило. І станом на сьогодні Львівська область і Львів, зокрема, ми належимо до помаранчевої зони. Що це означає? Це означає, що 1 вересня усі навчальні заклади міста Львова готові прийняти дітей на навчання. Це буде очна форма навчання, діти з радістю нарешті повернуться до своїх навчальних закладів. Усі навчальні заклади є готові. До цього моменту ми готувалися впродовж 2-3 місяців. Оля Дейнека, Роман Гнатишин, новини на Суспільному, Львів. На Львівщині третю добу протестують гірники шахти «Надія». Вони сидять на глибині 500 метрів у шахті. У гірників підвищується тиск, виникають головні та серцеві болі. Через погіршення самопочуття частина шахтарів піднялися на поверхню. За словами голови профспілки шахти «Надія» Руслана Віхотя, під землею залишаються 29 гірників. Нагадаю, у п'ятницю, 28 серпня, дві зміни гірників, а це понад 40 людей, відмовилися підніматися із шахти на поверхню. Причина протесту – заборгованість по заробітній платі. Гірникам не виплатили зарплату за квітень, травень та червень – і лише частково за березень та липень. Оксана Цихоля спустилася до протестувальників у шахту. Вона продовжить. Гірники протестують під землею на глибині 0,5 кілометра. У такий спосіб хочуть домогтися виплати заробітної плати. Сидимо в шахті, чекаємо зарплати. До кінця. Всю. У мене 4 дітей. Вон в 1 вересня сина до школи, 1 клас. За що я маю йому купити? Портфель. Ма за що? Вже березень, квітень, травень, червень. Нема зарплати. Зараз, я не знаю, загнали вугільну галузь в такий треш, можна так сказати, що у нас немає засобів для існування. Не для життя, а для існування навіть. Підтримати чоловіків приходять їхні жінки з дітьми. Про те, що чоловік не виїде, я не знала. Мені позвонила подруга, сказала, що чоловіки не виїхали з шахти. Тоді я подзвонила на шахту, попросила з ним поговорити. Скільки вони там будуть сидіти, я не знаю. Люди просто не витримали, доведені до відчаю, що заборгованість порядка 4 місяці, навіть більше вже. Гірники кажуть, що сидітимуть, поки їм не виплатять усю заробітну плату. Однак довго сидіти під землею витримують не всі. Після 1,5 доби, проведених у шахті, гірнику Володимиру Чеху стало погано. У нього підвищився тиск. Всіх трусять деколи, ясно, воздух не свіжий. Постійно важко, тиски різні, піднімаються, падають. Кисню немає, значить суди не спадаються, спазми йдуть, кров не поступає до голови, до серця, все.
тому і погано стає. Запаморочення йдуть, і головний біль, серцевий біль. І чим довше вона тут в шахті, тим гірше буде. За словами керівника шахти «Надія» Ігоря Пиляя, працівникам шахти заборгували 54 мільйони гривень. Заборгованість виникла по тій причині, що вугілля, тобто зарплата, яка за ці місяці, що я називав, вона не відповідає реалізації вугільної продукції. Тобто зарплата в грошовому вигляді вона більша, а продали вугільну продукцію набагато менше. Через борги на підприємстві відтік кадрів лише з червня звільнилися півсотні людей. Вихід з ситуації один-єдиний бачить – це ліквідація підприємства, це негайно. По 93-й постанові, для того, щоб були виділені кошти на реалізацію, на погашення заробітної плати. Зараз найбільше питання, яке ми можемо зробити, це десь дістати фінансовий ресурс в порядку безпосередньо погашення заборгованості чи авансування діяльності від Центренерго на безпосередньо ПрАТ «Шахта «Надія», сформувати грошовий потік, а потім вирішувати питання з менеджментом. В черговий раз ставлячи питання, чому за 2 роки, чи за 3, чи за півроку йдуть суцільні збитки. На шахті «Надія» працюють понад 500 людей. Оксана Цихоляс, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина. Це всі новини на цю мить. Важливо для вас інформацію розповідаєте за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читаєте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Тоді побачимось.